Пільги та субсидії на обліку в Пенсійному фонді України. Відповідно до постанови уряду з 1 жовтня їх виплачуватимуть пенсійникам, а з 1 грудня почнуть ще й нараховувати. Деталі у наступному сюжеті. Пенсійний фонд України створив єдину базу роботодавців, застрахованих осіб, пенсіонерів та налагодив роботу за принципом екстериторіальності, який передбачає звернення особи до сервісних центрів незалежно від реєстрації та місця проживання. Цим і пояснюють передачу функцій нарахування та виплати житлових субсидій і пільг в ПФУ. Для громадян ці зміни відбудуться непомітно. Хочу запевнити і заспокоїти тих субсидіантів та пільговиків, які вже на сьогодні день мають оформлені житлові субсидії та пільги, що цей процес передачі функцій пройде безболісно, спокійно і не вплине на наших одержувачів. Тому що люди, які отримували, як і отримували через банківські установи та через відділення «Укрпошти», так і на сьогодні день будуть в подальшому отримувати житлові субсидії через установи банків, а також через відділення «Укрпошти». Крім того, в Пенсійному фонді відбулися перерахунки пенсій, які виплачують з 1 жовтня. З 1 жовтня для всіх тих осіб, яким виповнилося 70 років, ну, вірніше, від 70 до 75, тому що там їх більше, встановлюється щомісячна допомога в розмірі 300 гривень. Кількість таких людей у нас в області, то у нас є 51 400 людей, яким виповнилося 70 років і більше, ну до 75, яким проведено таку доплату. Проведений перерахунок пенсій з 1 жовтня і в зв'язку із збільшенням мінімальної зарплати. Для осіб віком 65 років з відповідним стажем 35 років для чоловіків та 30 для жінок мінімальна пенсія тепер становить 2680 гривень.